Сьогодні я адресую це звернення не українцям і українкам, як зазвичай, а нашим партнерам демократичному світу. Цей день вкотре довів, що Росія має бути офіційно визнана державою терористом. Жодна інша держава світу не являє собою такої терористичної загрози, як Росія. Жодна інша держава світу. Не дозволяє собі щоденно знищувати крилатими ракетами і реактивною артилерією мирні міста і звичайне людське життя. Внаслідок лише одного ракетного удару по нашому місту Вінниця убито 23 людини, троє дітей до 10 років. І це, на жаль, ще не остаточне число. Розбір завалів продовжується у списку безвісно зниклих десятки людей серед госпіталізованих. Є важко поранені. Одна з ракет знищила медичний центр Нейромет. Всередині були люди. Наталія, їй 40 років. Тетяна, їй 32 роки. Володимир, йому 61 рік. Віра, їй 55 років. Я побачив їх серед безвісно зниклих. Розумієте? Було навіть невідомо, що взагалі сталося з людьми, які просто пішли в медичний центр. А якби хтось наніс ракетний удар по медичному центру в Даласі або у Дрездені, не дай Боже, то як би це було названо? Хіба не тероризмом? Серед загиблих сьогодні у Вінниці дівчинка. Їй було чотири роки, їй звати Ліза. Чотири роки дитині. Її мати у важкому стані Росія обірвала життя дівчинки якраз у той час, коли в Нідерландах, в Гаазі, відбувалася конференція щодо російських воєнних злочинів. Конференція, на якій вирішували, що потрібно зробити, щоб кожен російський воєнний був покараний. Чи пригадуєте ви хоча б якусь іншу терористичну організацію? Яка дозволяла би собі таку зухвалість убивати саме тоді, коли її попередні злочини є предметом міжнародного обговорення. Росія показала цим своє ставлення і до міжнародного права, і до Європи, і до усього цивілізованого світу. Після цього ні у кого не може бути жодного сумніву. Що якнайшвидше потрібен спеціальний трибунал щодо російської агресії проти України? Також якнайшвидше має запрацювати спеціальний компенсаційний механізм, за допомогою якого усі російські активи і кошти в усіх країнах світу повинні бути конфісковані і направлені на відшкодування збитків жертвам російського терору. Абсолютно необхідно якнайшвидше ввести такі обмеження проти російського енергетичного експорту, який не дозволять терористам покривати свої витрати за рахунок міжнародної спільноти. І Я хочу підкреслити, це все потрібно не одній тільки Україні, не тільки нашим громадянам чиї життя під загрозою від російського терору. Це потрібно усім, вам, усім у світі, хто цінує людське життя хоча б трохи. Терор це вірус, і якщо хтось з терористів залишається безкарним, це тільки заохочує інших.